Через гіпертонію пан Михайло змушений приймати ліки щоденно, а час від часу йому доводиться проходити курс лікування у стаціонарі. Я, наприклад, приймаю трипліксан, це я щодня я повинен її випити. Оце паночка трипліксану коштує зараз у нас 260 гривень. Це мені їх вистачає на тиждень. З таким самим діагнозом пані Софія живе вже четвертий десяток. Жінка бідкається. На лікування та підтримувальну терапію витрачає усю пенсію. Лягала в стаціонар раніше, частіше, тепер нема за що лягати. Стаціонар дуже багато грошей треба на лікування. Майже вся пенсія йде на лікування. Про те, що хворим на серцево-судинні недуги повертатимуть кошти за медикаменти, пацієнти обласного кардіодиспансеру, звісно, чули. Кажуть, ідея хороша, але до списку безкоштовних ліків потрапили ледь не найдешевші препарати. У їх ефективності дуже сумнівається пані Надія. Нещодавно жінка перенесла операцію на серці. Ліки всі ці, да, дорогі, бо я приймала дешевші наші аналоги. Мені сказали, що вони не такі. Я змушена дорожчі ці, не наші, зарубіжні. Лікуємося, що робити. Дешеві не значить неефективні, переконує очільник кардіодиспансеру. До того ж, пацієнти зможуть самостійно обирати ліки. Деякі можна буде отримати безкоштовно, за інші – просто доплатити. Лікарі видаватимуть рецепт не із назвою препарату, а з формулою діючої речовини. Це значить, що це буде із цієї формули найдешевший препарат. Не найгірший, а той препарат, який виробник якого дасть таку ціну. Зрозуміло? Це може бути індійський препарат, це може бути і європейський препарат, лише би тільки та фармкомпанія згодилась на ту ціну, яку пропонує держава. Аби отримати ліки безкоштовно, необхідно мати рецепт від лікаря. А ще звертатись лише в ті аптеки, які погодилися брати участь у державній програмі «Доступні ліки». На них незабаром встановлять спеціальні розпізнавальні наліпки. Наразі в обласному центрі таких аптек лише три. Мета реімбурсації – встановити найнижчу ціну, тобто не зовсім може найнижчу, може оптимальну ціну, скажімо так. Тобто ми не можемо сподіватися, що реімбурсація на препарати буде дуже великою, значною. Але сума коштів, виділена на цю мету, є значною. Тобто ми сподіваємося, що багатьом людям якусь частину хоча б вдасться повернути, вдасться допомогти. Відшкодовувати вартість ліків на Хмельниччині розпочнуть вже наприкінці наступного тижня. Щойно в область надійдуть відповідні документи та розпорядження Міністерства охорони здоров'я. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін та Віктор Кривий для інформаційного випуску.